Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Прекрасного зимового дня та піднесеного настрою вам бажають Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка на цю годину – далі у випуску. До Дніпра прийшла справжня зима і місто стало. На роботу вчасно змогли дістатися ті, хто вийшов до восьмої. Потім сніг став ряснішим, дороги стало засипати, рух транспорту майже зупинився. Особливо це відчули дніпряни, які добиралися з лівого на правий берег. Люди просто виходили з маршруток і рушали пішки. У мерії кажуть, вивели на дороги більш ніж сотню одиниць техніки, дороги та тротуари посипають та розчищають. Але завірюха знову криває білим простирадлом місто. Ми маємо дуже сильний вітер штормовий, ми маємо ливневий сніг мокрий, і після обіду нам прогнозує гідрометцентр ще й крижаний дощ. Для того, щоб виконувати зараз снігоприбиральні роботи, не дуже добра зараз ситуація, тому що багато машин на дорогах міста і є пробки, а коли стоять машини, неможливо виконувати. Прохання до водіїв нашого міста і гостей нашого міста не залишати свої автомобілі біля узбіч, не заважати роботі снігоприбиральної і спецтехніки, по можливості надавати їм вільний проїзд для того, щоб мати можливість обробити дорожнє покриття. І якщо є така можливість, не виїжджати без зайвої потреби з дому до міста. І близько 12-ї в середмісті Дніпра став перший трамвай. Транспортники пояснюють, поломка сталася у пантографі. Окрім цього, ще декілька трамвайних маршрутів також затрималися. Наразі рух трамваю відновили. На перекрестке Короленко и метро Яворницкого первый трамвай, когда выезжал из-за того, что большое количество машин, он приостановился, и пантограф у него, ну, случайно, это бывает очень редко, в том месте сейчас находится, где обесточенный участок. Сейчас трамвай сдвинули с места, и движение пошло. У нас сейчас, получается, буксовала машина на Шмидта, трамвай поставил 20 минут. Была машина буксовала на Микола Руденко по 17-му трамваю. Там поставили 30 минут. Из-за того, что машины как бы там пытаются выехать на трамвайные пути, двигаться по трамвайным путям, и они нам создают препятствия. Сейчас трамваи ходят везде. Ледь не вчаділо. Десь о 20-й рятувальники Дніпра отримали повідомлення, що на вулиці Телевізійній Соборного району зайнялася квартира. На місці ДСНСники встановили, що палають дві кімнати на 4-му поверсі. Була загроза поширенню вогню по всьому будинку. Сходовий майданчик на 5-му поверсі охопив щільний дим. Люди не могли вибігти на вулицю. У димовій пастці опинилася жінка, чоловік та дитина. Рятувальники змочили рушники водою та закрили ніс дівчинці. Після вивели чоловіка з дитиною на свіже повітря, жінка змогла вийти сама. Вогонь знищив меблі, облицювання стін та пошкодив утеплення балкону. Загасили пожежу за 12 хвилин. Обійшлося без постраждалих. Просто закривайте носик і все, ми швидко пробіжимо. Бігайте! Смотри, сейчас летим в космос, ты в космос. Держи, вот так. Носик закрой, закрой носик. И хорошо держи, хорошо? Да. Не бойся. Все, не переживай. Смотрите, вы сейчас идете, держите меня за баллон. І ще одна пожежа ввечері 27 грудня сталася на набережній Перемоги. Там загорілася автомийка. Всередині машин не було. Вогонь охопив підсобне приміщення. У пожежі згоріло облицювання стін та побутові речі. За 6 хвилин 15 рятувальників полум'я загасило. Загиблих та постраждалих немає. По прибутті на місце було встановлено, що вогнем охоплене підсобне приміщення на площі 15 метрів квадратних. Пожежа ліквідована на 20 годині 8 хвилин. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. Понад 2000 нових ковід-хворих в Україні за минулу добу. 134 померли від ускладнень. Майже 5 тисяч українців недугу побороли. На Дніпропетровщині минулої доби лабораторно підтвердили 102 нові випадки корони. Водночас 257 людей одужали. Не пережили коронавірусну хворобу п'ятеро. Медики продовжують наголошувати. Легше протікає хворобу у тих, хто імунізувався. На Дніпропетровщині щепилися вже майже 2 мільйони 600 тисяч людей. Двома дозами
вакцинувалося вже більш ніж 1 212 000 осіб. Скляні, дерев'яні, пластикові та паперові. У святкові метушні дніпряни змітають з полиць новорічні прикраси. З кожним роком попит на них росте, змінюються і смаки споживачів. Аби догодити всім, виробники іграшок експериментують із кольорами, формами та матеріалами. Як зробити свою ялинку унікальною, поради збирала наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Анна вже четвертий рік поспіль не бере участь у новорічній метушні за декором. Обирає живу ялинку у горщику та прикрашає її екологічними іграшками. Зазвичай з кожної подорожі привозить одну таку ручної роботи. Та більшість ялинкових прикрас у Анни – дерев'яні. Каже, вони радують око довше та не шкодять навколишньому середовищу. Більше мені подобаються іграшки дерев'яні, тому що вони легкі, а маленькі для того, щоб теж ялинку не повредити. І вони довговічні, ні животні, ні діти їх не розоб'ють. Не можуть нарадуватися екологічним трендам і дизайнери-декоратори. Окрім класичного американського різдва, у червоних, зелених та золотих кольорах популярності набирає скандинавський стиль. Це стосується як декорування дому, так і ялинкових прикрас. Це мінімалізм якийсь, це натуральні матеріали. Дерево. Сейчас очень модно делать прямо из бумаги шары, там какие-то орнаменты. Это, ну, можно даже просто вот действительно вручную сделать дома. Это очень несложно. Та якщо у ваших шухлядах завалялися прикраси ще радянських часів, сміливо доставайте їх і прикрашайте ними ялинку. Цьогоріч іграшки з історією у тренді. Вінтажні декорації можна виготовити і самостійно. Для цього достатньо блискіток, фарб, стрічок. Та головне, має значення фантазія. Є заготовки пенопластові, або пластикові. Вони продаються зараз везде, в творчих магазинах, де угодно це можна купити. Да? І далі, опять-таки, ваша фантазія. Либо це може бути декупажна техніка, вот, опять-таки, заготовочка, як сердечко, да? Вот, декупажні карти, либо салфетки, салфетки. Зараз це все дуже доступно. Можна скористатися і полімерною глиною. Тоді іграшки виходять різних форм і можна творити композиції. Делаете вот как по принципу пряничного домика. Делаете эскиз, делаете ну, размеры все, которые, что вам нужно, да, раскатываете. Все делаем как тесто. Вот. И дальше мы соединяем все и окрашиваем то же самое по принципу акриловая краска. Всякі блісточки, присипочки, от, в общем-то, все просто. У Дніпрі ялинкові прикраси почали продавати цьогоріч ще з середини листопада, кажуть продавці. І розліталися вони як гарячі пиріжки – керамічні, скляні, фетрові та пластикові. Асортимент на будь-який смак. І, звісно ж, куди без символу 2022 року – тигра. Покупці обирають кольорову гаму відповідно до окраски хижака та кульки із зображенням звіра. Все, аби задобрити смугастого у 2022. Сейчас в приоритете, конечно, у покупателей игрушки с символом года. Потом идут цвета, немножко отличающиеся от прошлого года, но сейчас люди пытаются экспериментировать черный и золотистый цвет. Потом идут аквамарин, синий и розовый. Крім того, спеціалісти радять уникати прикрас, які ви використаєте лише один раз, та зменшити кількість іграшок із пластику. Адже цей матеріал може виділяти токсичні речовини, що може стати причиною алергії та призвести до більш складних захворювань. Може містити в собі фальмальдегід, мідь, свинець і так далі. Тому може бути небезпечним для дітей та для дорослих. Вони не проходять обов'язкової сертифікації, але ж, якщо на них вказано склад, якщо ви берете візуальним спостереженням або на дотик, або на запах, немає різкого хімічного запаху неприємного, тоді можна ці іграшки, покупати. Стануть у пригоді і поради декоратора. Святкове дерево треба вбирати за правилами. Звісно, ми почнемо з гірлянди. Спочатку вглуб ми вішаємо гірлянду. А потом уже начинаем добавлять. Я бы рекомендовала вешать сначала то, с чего много, да, чего больше всего, стараться его как-то сгруппировать, а потом уже акцентами добавлять, где не хватает. Та головне, щоб новорічна красуня не лише радувала око, а й гріла душу. Затишних свят вам бажають Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Роман Івашинов та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube. Залишайтесь відкритими, нехай хорделиця не засмучує, а дарує тільки яскраві емоції.